Мої вітання в ефірі телеканалу UA Дніпро, програма «Тема дня» і я її ведучий Артем Лисенко. 30 січня біля будівлі Дніпропетровської облдержадміністрації відбувся мітинг працівників фтизіатричної галузі. Зокрема, медики вимагали не скорочувати мережу тубдиспансерів в регіоні, тож сьогодні наш ефір буде присвячений обговоренню саме цієї теми. Сьогодні говоримо про оптимізацію туберкульозних диспансерів, про те, як відбуватиметься реформування цієї галузі. І про все це говоримо із нашою гостею Наталією Гранкіною, медичним директором комунального підприємства фтизіатрія Дніпропетровської обласної ради. Пані Наталі, добрий вечір, радий вас вітати. Доброго вечора. На сьогоднішній день маємо інформацію щодо запланованого закриття туберкульозних диспансерів у Дніпропетровській області. Так, зокрема, ЗМІ повідомили про наміри ліквідувати тубдиспансери в Нікополі, Дніпрі та Павлограді. Нам вдалося поспілкуватися із павлоградськими медиками. Вони поділилися тією інформацією, яка є в наявності у них. Тож, про що нам розповіли, побачимо далі. Увага на екран. Відбувається масове колосальне скорочення фінансування тубслужб, у зв'язку з чим наші керівники вимушені зменшувати об'єм послуг, які ми будемо надавати. В тому числі наші стаціонарні відділення в місті Павлоград, це 14 і 15, в якому перебували пацієнти, які потребували стаціонарного лікування. Все це буде закриватися, залишається лише поліклініка. У зв'язку з чим постає питання, як нам далі бути, як пацієнти з відкритою формою туберкульозу будуть лікуватися. І, наприклад, я як лікар, який практикує, який сидить на прийомі, який лікує пацієнтів амбулаторно, у мене постає питання, як пацієнт з відкритою формою туберкульозу буде постійно, спокійно лікуватися вдома, як можна проконтролювати його лікування, і як я можу бути впевнена, що мій сусід, наприклад, чи хтось із знайомих, у якого відкрита форма туберкульозу, добросовісно лікується і він вилікується. Я не можу цьому бути впевнена. Ми обслуговуємо не лише Павлоград, ми обслуговуємо ще Павлоградський район, Межівський район, Петропавлівку, Першотравенська, Юріївку. За 3 роки до стаціонарних відділень міста Павлограда було госпіталізовано 919 хворих з відкритою формою туберкульозу. І маю право ще наголосити на те, що 543 з них – це були люди, які мали стійку форму туберкульозу, яка лікується дуже довго, дуже важко, і яка підлягає контролю безпосередньо. Чому? Тому що на препарати, які отримують ці пацієнти, це важка терапія, але вона має місце бути, вона повинна бути. І на ці препарати у людей бувають побічні реакції. У зв'язку з чим повинен лікар постійно це контролювати, контролювати стан пацієнта. Вперше ж діагностованих на туберкульоз було в Павлограді виявлено 216 осіб за 3 роки останні. Тобто неважко порахувати, що якщо за 3 останні роки було діагностовано 216 тільки вперше діагностованих людей з туберкульозом, одна людина в середньому хвора на відкриту форму туберкульозу, якщо вона не лікується, але лікується або лікується неконтрольовано, може заражати до 15 людей. Тобто давайте порахуємо. 216 людей за 3 роки, помножаємо це на 15, яка буде цифра? І з кожним роком ця цифра буде збільшуватися в геометричній прогресії. Серед наших пацієнтів більше третини, я так статистикою не дуже володію, тільки по рентгену, люди, які не мають ні місця проживання, ні документів, не мають нічого. І таке питання в мене. Я дивлюсь на ці легені і питання задаю собі, а куди він піде? В мій під'їзд, чи в під'їзд до сусіда, де він буде жити, де він буде харчуватися. Місто виділяло, і зараз виділяє нам, да, пайки. Да, виділяє. Виділяє пайки, тобто людей, ну, питаються підтримувати. А і мені було, ну, сумно і якось страшно, коли депутати обласної ради, ну, не названі депутати, чи як нам сказав генеральний директор, він же ж відстоював, ну, ці ж моменти, що вони сказали «сократіть». Хто це сказав, що це сказав, ми не знаємо. Нам нікого доапелювати. Потім, ну, колектив і хворі ж теж, ну, турбуються про своє майбутнє. Побачили ситуацію з побоювання медиків у Павлограді. І, як я вже зазначав на початку нашого ефіру, 30 січня під будівлею облдержадміністрації відбувся мітинг. Там активісти та медики вимагали від обласної влади не скорочувати кількість туберкульозних диспансерів на Дніпропетровщині. Що відповіли профільні представники обласної влади, почуємо просто зараз.
Процес невідворотній взагалі медичної сфери. Він заключається в тому, що ми повинні рахувати кошти. І якщо коштів не вистачає, раціонально їх використовувати в тих медичних закладах, які будуть ефективними. А не розпорошувати на стаціонари, які з пустими ліжками, закрити чи перевести стаціонарну допомогу на амбулаторну поліклінічну допомогу, акцентувати медичну допомогу. Отож, пані Наталі, я ще раз радий, вітаю вас в нашій студії ще раз. Ну, для того, щоб розібратися, власне, що відбувається, що відбуватиметься найближчий, наскільки розумію, час. Розкажіть, будь ласка, яка кількість диспансерів туберкульозних є на сьогоднішній день в нашій області? І взагалі, як виглядає вся ця структура надання фтизіатричної допомоги населенню? Я трошечки, можна, вставлю коментар з приводу сюжету. Реформа на сьогоднішній день – це незворотній факт, який вже є. І розуміння того, що потрібно виключити емоції для всіх галузей, зокрема фтизіатричної служби в тому числі, і включити холодний разум і розрахунки, холодні розрахунки. Для цього не потрібно, чесно кажучи, такі якісь жахливі цифри. Ми говоримо про те, що туберкульоз – це дійсно захворювання інфекційне. Воно дійсно є, і не тільки в Дніпропетровській області, а в Україні. І ми говоримо про те, що контроль над ситуацією, стабілізація ситуації з туберкульозу нам на сьогоднішній день надає впевненість, що ми виконаємо глобальні цілі Організації Об'єднаних Націй, які перед собою взяла Україна. Дуже дякую вашому каналу, що приділили саме час цій темі, тому що багато каналів, які приділяють цій темі тільки один день на рік, 24 березня. І вважаю, що оці міфи і хибне ставлення саме до проблеми туберкульозу, до того, що його не можна лікувати амбулаторно. Туберкульоз можна лікувати амбулаторно. І ми сьогодні це знаємо, ми вже довели, в нас є національна доказова база. І саме на базі і Павлоградського відділення нашого об'єднання це було вже доведено. Ми застосовуємо на сьогоднішній день міжнародні підходи до лікування. Це новітні протитуберкульозні препарати, які закупила держава за свої кошти і за кошти Глобального фонду гуманітарної допомоги, які дозволяють нам не лікувати хворих 24-36 місяців на ліжку. Вони дозволяють нам вилікувати туберкульоз, ті резистентні форми, про які казала лікар, за 9-12 місяців. Не обов'язково хворий повинен знаходитись всей цей час на ліжку. У нас є такі хворі, які лікуються з першого дня амбулаторно, лікуються інтерактивними дистанційними методами лікування. Це відеодот, коли він відео присилає щодня своєму лікарю, який контролює його лікування. Це зручно і для лікаря, і для пацієнта. Сьогодні в Дніпропетровській області функціонує три великих куста, які обслуговують, на базі яких були ліжка, і є ліжка на сьогодні, і вони залишаються. Але те, що є в нас ліжка не лікує туберкульоз. І госпіталізація саме хворого на ліжка жодним чином не пов'язана саме з ефективністю подальшого лікування і з прогнозом. Тобто хворий повинен лікуватися в комфортних умовах. Ми розуміємо, чесно кажучи, що наші протитуберкульозні диспансери на сьогодні, стаціонарні відділення, не відповідають вимогам, міжнародним стандартам. Тобто схеми ми вже застосовуємо міжнародні підходи до лікування, а самі будівлі, сама матеріально-технічна база, вона не відповідає жодним міжнародним стандартам. Але в договорах НСЗУ, які, до речі, ми починаємо вже заключати на контрактування з понеділка, з 3 лютого, чітко зазначено один пункт, де написано, що дотримання заходів інфекційного контролю. Що значить інфекційний контроль, я поясню просто громадянам. Це одномісні або двомісні палати зі зручностями для хворих. І це ми можемо зробити, враховуючи терміни перебування хворого на ліжку, тільки якщо ми сконцентруємо кошти там, де вони мають бути. Там, де є
максимально доступна реанімаційна допомога для важких форм туберкульозу і для хворих на туберкульоз із супутньою патологією, такою як ВІЛ, СНІД, такою як вірусні гепатити, такою як цукровий діабет. Там, де є хірургічне лікування, щоб вчасно можна було прооперувати хворого і вже скоротити саме термін перебування його на ліжку і скоротити терміни лікування. Там, де є всі вузькопрофільні спеціалісти для того, щоб не посилати хворого на туберкульоз з відкритою формою, який лежить на ліжку, да? Щоб не посилати його в загальну лікувальну мережу. Один факт, який теж потрібно зауважити, що максимально потрібно протитуберкульозні диспансери мають бути оснащені очисними спорудами, які всі каналізаційні стоки очищують і видають назовні вже чисту воду, не заражену. На превеликий жаль, в нас очисні споруди є тільки в обласному протитуберкульозному диспансері, також як є і інсинератор, який має працювати по знезараженню медичних відходів. Тобто в тому ж місті Павлограді, там, де ми спілкувалися з медиками, цих споруд нема? Ні. Ні. Угу. І у нас було наприкінці року дуже багато проблем саме з Павлоградським водоканалом щодо сточних вод. Пані Наталю, ну, вже оскільки ви заговорили про таку структуру оптимізації, а ось чи не виникає тут такого побоювання, чи немає небезпеки, що ті ж хворі, які будуть лікуватися амбулаторно, ну, вони просто почнуть розносити той туберкульоз, тому що на стаціонарі все ж таки вони ізольовані від суспільства, їх нікуди не пускають, вони там в цьому стаціонарі знаходяться і нікуди не ходять. А тут людина, в принципі, лікується, пересувається в вулицях, в транспорті. Я вам скажу, є один такий вже міжнародний факт, да, світова доказова медицина, яка довела, що ліжко протитуберкульозного стаціонару, відділення або диспансеру, воно не лікує. Якщо закрита форма туберкульозу, у хворого закрита форма туберкульозу, да, яка, що це значить? Він не заразний для оточуючих. Якщо у хворого є дома можливості дотримуватися інфекційного контролю, він має окрему кімнату або окремий посуд, або може якось себе ізолювати на певний час, тому що знебацилювання при адекватній схемі лікування, воно наступає протягом одного місяця. І це вже доказаний факт, ми на нових препаратах, ми їх застосовуємо вже більше року, ми це вже довели, і ми довели, що можна туберкульоз лікувати за 9 місяців, і не обов'язково це лікувати на ліжку. Угу. А якщо, ну, вже говоримо про таку безпеку або небезпеку, чи можна сказати про статистику захворювання на туберкульоз, що ми маємо на сьогоднішній день, тому що, знову ж, спираючись на слова павлоградських медиків, близько 200 осіб у них за кілька років проходить. І це тільки, ну, таких достатньо важких, наскільки я зрозумів з їх слів. Ні, це захворювання, загальна захворюваність Павлограда. Саме міста Павлограда, без прилягаючих територій. З цих 200 осіб, які назвала лікар, 60% тільки це заразні форми. 40% – це незаразні малі форми або позалегеневі форми, які можуть лікуватися амбулаторно або лікуватися короткий час на стаціонарному ліжку профільному і лікуватися далі амбулаторно теж продовжувати. У нас стабільна картина з туберкульозу. Я не кажу, що нема питань. Питання є. Питання в реформі у нас дуже багато. І сьогодні це розуміє наш департамент охорони здоров'я, який максимально прикладає зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію із мітингами, які ми вчора бачили, да, і роз'яснити. От сьогодні ми з вами ведемо інформаційну кампанію, яку, до речі, на національному рівні досі ніхто не проводив. В масовому об'ємі. Тобто ніхто не роз'ясняв громадянам, що туберкульоз можна лікувати амбулаторно, ну, наприклад, да, на фтизіатричній службі, що туберкульоз у нас лікується за дуже короткі терміни, це не 2 роки, це я вже вам казала. І ніхто не каже про те, що за останній рік, за 19-й, в Дніпропетровській області вперше за 6 років в нас не було зафіксовано жодної дитячої смерті від туберкульозу. І це дуже гарна прогностична ознака, тому що важкі форми туберкульозу у дітей, а в нас такі були, це туберкульозні менінгіти, туберкульозні менінгоенцефаліти, вони проходили лікування, в тому числі і новими протитуберкульозними препаратами, на базі обласного протитуберкульозного диспансеру в дитячому відділенні. Там, де є реанімація, там, де є дитячий реаніматолог, там, де є можливість вчасно визвати якогось профільного, вузькопрофільного медика
з іншої обласної дитячої або лікарні імені Руднєва. Ці препарати, про які ви кажете, наскільки я розумію, вони з'явилися лише зараз. Вони з'явилися в березні минулого року. Їх чому власне вони з'явились? Ну, я маю на увазі, вони ж були винайдені не ми в минулого року. Наскільки я розумію, існували вони фізично ще давно, але чому змінились протоколи лікування, або чому лише з минулого року почалось підхід, зміна підходу до медикаментозного лікування? Зміна підходу відбулася за можливості закладам охорони здоров'я впроваджувати локальні протоколи на місцях і брати за основу клінічні настанови міжнародні. Наприклад, в нашому об'єднанні за основу до локального протоколу взято було клінічна настанова Всесвітньої організації охорони здоров'я саме з мультирезистентного туберкульозу, зведення випадків латентної туберкульозної інфекції. І бідеквілін дійсно він не новий препарат, він вже існує в світі з 2011 року. Деламаніт тільки 2 роки тому закінчив клінічні випробування і теж, як світ застосовує його десь приблизно 2 роки. І сьогодні ще ведеться розмова про отримання Україною наприкінці цього року такого нового препарату, який тільки-но закінчив клінічне випробування, притаманіт він називається. І все це дозволить нам максимально в короткі сроки лікувати саме оті резистентні страшні форми туберкульозу, можливо, і розповсюджені форми. Повірте, в моїй доказовій практиці за 18 років я не бачила такого швидкого знебацилення і заживання деструкцій в легенях, як ми бачимо на сьогодні з новими препаратами. І все це гарантує держава, все це закуповується за кошти держави, не за кошти місцевих бюджетів. Наша область отримує щороку препаратів на 60 мільйонів гривень. Все це згідно загальнодержавної закону про захворювання на туберкульоз, який в нас діючий. Але ми не говоримо про те, що немає проблем. У нас дійсно щодо контрактування є багато питань до Національної служби здоров'я, які ми сьогодні поставили перед Національною службою здоров'я, які ми задаємо їм щодня. От, для того, щоб зрозуміти, да, ми скорочуємо терміни лікування, але етап ранньої діагностики на сьогоднішній день це питання не завершене. Рання діагностика туберкульозу повинна бути на первинці. Но в нас є наказ Міністерства охорони здоров'я, який регламентує саме, що повинен робити лікар первинки. І там, якщо є скринінг на туберкульоз, але амбулаторного лікування туберкульозу там немає. Не передбачено. Тому повинно щонайшвидше внести зміни саме в чинну нормативну базу, для того, щоб устаткувати все це з тими державними стратегіями розвитку протитуберкульозної допомоги, які вийшли наприкінці в листопаді минулого року. Ці 2 стратегії затверджені, ми їх побачили спочатку січня. І у нас коментарів до цих стратегій немає. У нас є коментарі щодо саме упорядкування всієї нормативної документації, для того, щоб лікарям первинки сказати, що вони мають це робити, і для того, щоб ми почали їх вже готувати. В нас є питання щодо зазначення, згідно цих стратегій, в нас зазначено перехідний період для фтизіатричної служби, для того, щоб трансформуватися і імплементувати саме лікування на первинку. Є питання, тому що в стратегіях це зазначено, НСЗУ це поки що не определився. Тобто не визначено Національною службою здоров'я, яким чином буде цей перехідний період, як це буде нам відшкодовуватися, і в якому обсязі саме фтизіатрична служба всієї України, це не тільки Дніпропетровської області, отримає кошти. Просто чи не опинимось ми в такій ситуації, коли вже все старе зламали, там закрили, ліквідували, оптимізували, нормативної бази нема, і як будувати нове, незрозуміло. І в результаті область не опиниться в такій ситуації, коли немає взагалі нічого. Ну, в нашій області, я вас запевняю, і це вже питання впорядковано на рівні Департаменту охорони здоров'я, тому що максимально він старається застосувати всі можливі важелі для того, щоб стабілізувати цю ситуацію. На рівні департаменту в нас затверджен маршрут клінічного пацієнта, тобто які в нас залишаються кусти по госпіталізації, критерії госпіталізації, кого повинно класти на ліжко і яким чином
хворі повинні туди попадати. Таким же образом, в нас розписано в цьому клінічному маршруті хворого, яким чином і хто повинен проводити скринінгові діагностичні методи на начальному етапі. І що повинні робити лікарі первинної ланки та вторинної ланки. Які діагностичні обстеження вони мають провести у себе або направити його до профільного закладу. По-друге, я чесно кажу, що для фтизіатричної служби сьогодні це дуже така інноваційна технологія. У нас департаментом і обласною владою закуплені комп'ютери в повному обсязі для впровадження медико-інформаційної системи. Медико-інформаційна система, яка дозволить нам саме контрактуватися на договори з Національною службою здоров'я, вона дозволяє не просто вести електронні історії хвороби, вона нам дозволить вирахувати економічну доцільність лікування кожного випадку. Кожного випадку. І ми будемо знати, який випадок в нас дорожчий, який випадок в нас дешевший, і як потім розмовляти з Національною службою здоров'я міністерством, як їм доказово довести, що потрібно або збільшити на якийсь випадок лікування, або перерозподілити кошти внутрі системи. Добре. В принципі, якщо так взагалі більш-менш зрозуміло, то давайте поговоримо вже більш детально, якщо стосовно нашої області. До чого ми йдемо і які результати очікується отримати все ж таки наприкінці цього реформування? Тобто, хто залишиться, де залишиться? І особливо цікавить, власне, доля працівників цих закладів. Чому? Тому що, якщо, наприклад, казати вже про обласний центр, там зрозуміло, лікар може перейти там в одну лікарню, іншу лікарню, в приватну лікарню. Якщо ж говорити про такі невеличкі населені пункти, наприклад, той же Павлоград, то там навіть можуть бути проблеми з працевлаштуванням. Ось як взагалі буде на обласному рівні виглядати ця реформа? На обласному рівні реформа буде виглядати таким чином, що максимально ліжка будуть сконцентровані на базі обласного протитуберкульозного диспансеру і на базі диспансеру міста Кривий Ріг. Це на сьогодні вже питання вирішено. По-друге, амбулаторна служба фтизіатрична, вона залишається. І саме на цих фтизіатрах на сьогодні буде лежати відповідальність, покладається відповідальність за контроль над первинною і вторинною ланкою щодо виявлення. Всіх лікарів в Павлограді всім запропонували роботу. Медичним сестрам запропонували роботу в обласному об'єднанні. Звичайно, ми не можемо інакше поступити, тому що ми розуміємо, у нас є потреба, у нас є вакантні ставки. У нас є вакантні ставки саме в таких найпріоритетніших відділеннях, як реанімація, хірургія, дитяче відділення, легенево-туберкульозні відділення мультирезистентного туберкульозу. У нас є місця, і ми запрошуємо всіх, і навіть всіх фахівців з цілею реклами. Ми запрошуємо всіх на роботу. Ми гостро потребуємо сьогодні в кваліфікованих кадрах, особливо, що стосується середнього медичного персоналу. Тобто, за бажанням лікаря, без роботи ніхто не залишиться. Без роботи ніхто не залишиться. Ми дуже цінуємо свої кадри, тому що ми розуміємо, що фтизіатрів більше не буде. Так? І ми сьогодні дозволяємо кожному лікарю безкоштовно пройти спеціалізацію з будь-якої іншої спеціальності, з будь-якої іншої лікарської галузі. Нещодавно в цій студії ми спілкувалися із пані Квітницькою, і вона розповідала нам про те, що взагалі реформа спеціалізованих медичних закладів буде зводитися до надання такого певного пакетів послуг для пацієнтів. Чи є вже інформація про сформовані пакети послуг саме по фтизіатрії? Да, дійсно є, тому що вже з понеділка розпочинається контрактування, заключення договорів, подання заяв, заповнення вже анкет на сайті Національної служби здоров'я. І такий пакет є, він визначений. В ньому визначено дуже великий обсяг послуг, які ми повинні надати на госпітальному етапі. В ньому визначені перелік послуг, що ми повинні робити на амбулаторному етапі. І сьогодні ми ведемо переговори з Національною службою здоров'я щодо чіткого визначення і внесення це в законопроєкт, який сьогодні, до речі, вже закінчується громадське обговорення. Про деякі фінансові гарантії. Це постанова Кабінету міністрів, вибачте. Ми ведемо переговори, щоб там було чітко зафіксовано, що в нас є перехідний період. Що ми маємо на це час для того, щоб навчити лікарів первинки, а не просто їм передати пацієнтів. На сьогодні визначена ціна
тарифна ціна лікування одного випадку туберкульозу, вона складає 20 663 гривні. Угу. І чи проводите ви певну роз'яснювальну роботу, власне, з працівниками медзакладів? Тому що, знову ж, враховуючи вчорашній мітинг, враховуючи наше спілкування з павлоградськими медиками, це моя особиста думка, але мені здалося, що працівники ще не зовсім розуміють, що їх чекає, куди, до чого все йде. Тобто у них зараз така є пріоритетна думка, що просто все закривається, все ліквідовується, вони лишаються без роботи. Звичайно, проводимо. Ми проводимо це щодня. У нас налагоджена система проведення не тільки засідань, а й оперативних якихось нарад шляхом телекомунікації. Тобто у нас всі заклади, навіть віддалені, всі структурні підрозділи віддалені, вони беруть участь саме в таких оперативних нарадах, коли ми роз'яснюємо, що потрібно робити. Повірте, ми не сидимо на місці, да? І ні адміністрація, ні департамент охорони здоров'я. Ми ведемо зараз переговори, департамент охорони здоров'я, зокрема, щодо участі міжнародних організацій, які вже дали своє погодження для навчання сімейних лікарів первинної медико-санітарної допомоги і навчання фтизіатрів, пульмонологів. Зведення випадку туберкульозу, навчання медичних сестер зведення випадку туберкульозу, навчання соціальних працівників, навчання представників громадськості і різним питанням інфекційного контролю, не тільки ведення, питання формування мотивації і прихильності хворого до лікування. Це теж дуже важливе і болюче питання для фтизіатричної служби, тому що ми розуміємо, що від 9 до 19% нас хворих переривають лікування, не дивлячись на жодні, скажімо так, переконання здорового глузду, вони просто переривають лікування того, що в них є певні соціальні причини або інші. І уточнення наостанок. Всі ці пакетні послуги, про які ви казали, вони будуть доступні лише для пацієнтів, у яких є договори із сімейними лікарями? Ні. Ці послуги будуть доступні для кожного громадянина України, навіть якщо в нього немає укладеної декларації з сімейним лікарем. Він просто може з симптомами звернутися на прийом до поліклінічного відділення, зараз вони в нас називаються консультативно-діагностичні центри обласного об'єднання фтизіатрії. І якщо в нього є дійсно покази, якщо в нього є симптоми туберкульозу, він буде тут же максимально або госпіталізований, або йому буде призначено адекватна схема лікування і видані препарати. Ну що ж, пані Наталя, я дякую вам за нашу розмову, дякую вам за інформацію, яку ви сьогодні нам дали. Для наших глядачів я нагадаю, що сьогодні в рамках ефіру ми говорили про реформування та оптимізацію системи тубдиспансерів на Дніпропетровщині. Власне, говорили про те, як виглядатиме кінцева модель реформи і до чого ми рухаємось. Говорили про все це із медичним директором комунального підприємства фтизіатрії Дніпропетровської обласної ради Наталією Гранкіною. Ну а з вами була Тема дня. Для вас працював Артем Лисенко. Бережіть себе. Побачимось.